В огляді подій за тиждень сьогодні розповімо про обмін полоненими. Чому про звільнення захисників їхні рідні дізнаються вже після спецоперації. Покажемо, як відновлюють мовленнєву активність військовослужбовців у Волинському госпіталі ветеранів війни. Дізнаємось, що означають візерунки стародавніх вишиванок, та побачимо, як майстрині створюють репліки автентичного вбрання. А також розповімо, як правильно саджати та вирощувати лаванду. Познайомимось із 101-річним волонтером з Хмельниччини. Та покажемо мавпиня капуцини Плакси, яке виходили працівники Луцького зоопарку. Залишайтесь із Суспільним у своєму регіоні.